11 листопада 2022 року на Площі Свободи херсонці зустрічали Збройні Сили України. Обіймали, цілували, аплодували українським захисникам, які звільнили правобережну Херсонщину від російської армії. На той час у місті не було мобільного зв'язку, інтернету та електропостачання. Звістку про звільнення передавали один одному незнайомі люди. Кілька тижнів на Площі Свободи були розгорнуті пункти незламності, в яких можна було зігрітись, випити гарячі напої, зловити мобільний зв'язок. За мирних часів Площа Свободи була улюбленим місцем прогулянок херсонців, місцем зустрічі. За 2 роки життя під постійними російськими обстрілами середмістя Херсона має спустошений вигляд і є майже безлюдним. Херсонці поспішають у справах, не затримуючись просто неба. Мікрорайон Карабел, східні райони міста, прибережні житлові квартали – найнебезпечніші у місті. Місця розташовані ближче до лінії бойового зіткнення, потрощені російськими обстрілами. Багато місцевих жителів були змушені залишити свої домівки і жити у чужих оселях. Ми острівські, нас розбили. Ми поневіряємось по чужих квартирах. А ми вже ждемо лучшого, щоб тільки Ми чекаємо, щоб вже звільнили і повернутися додому. Це не життя, це існування. На острів їздимо, квартира ж пуста і розбита. Ніхто не повиїжджав, пенсіонери сидять разом з своїми собаками, котами. Люди, які не уїхали, вони також герої. Ми сидимо і не поїхали кудись там, як інші там Миколаїв, або Львів, або там Вінницю, як дуже багато наших знайомих, от скіндійки теж вони виїхали. А ми ж сидимо тут. Ми любимо свій Херсон. Попри обстріли, руйнування і постійну небезпеку, херсонці лишаються у місті. Більше розбитих міст. Це однозначно. Багато людей, більше людей виїхало, чи повернулося. Виїхати відсюди не виїду, навіть якщо буде можливість, все одно відсюди не поїду, тому що це мої. Хоч є куди виїжджати, але не поїду. Херсон тримається, але мені здається, все тяжче і тяжче, скажу так. Але віримо в майбутнє і дякуємо нашим захисникам. Я думаю, що все буде добре. Жалко, що людей багато повиїжджало. Шкода, що людей багато повиїжджало. Лишились одні люди похилого віку. А куди подінешся? Щоб виїхати, треба якась копійка. Виїду я на якийсь місяць-два, а далі що? Будемо чекати. Радісно, що в день людей багато ходить. Когось побачиш, привітаєшся, з кимось поплачеш, з кимось порадієш. Любимо своє місто дуже-дуже. І бажаємо, жалко, що руйнує. Дуже жалко. Людей жалко. Кожного дня є убиті. Це сподіваємося, що наші хлопчики, дай Бог їм здоров'я, життя, що вони так і звільнять. І лівий берег, і всю Україну. І все буде добре. Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Владислав Купрієв. Суспільне. Новини Херсон.